Я відвідала Games Gathering і попросила розповісти розробників про свої проекти. Приємного перегляду! Розкажіть, будь ласка, про неї трошечки. Прошу. А я не граю, можливо, самі покажете і одразу продемонструєте і розкажете. Сама гра побудована на типу Tower Defense, тобто ми вибираємо легіон, за яким ми будемо ворогувати. Певного легіона є свої плюси і мінуси, тобто вибираємо, скажімо, ніби так, прапор і расу. Попадаємо на карту, ми будемо завоювати і проходити, скажімо так, ворогів. Сама гра Tower Defense, на кожному рівні будемо набувати нових башенів. І поки що на першій карті в нас відкриті тільки лучники, які мають дуже великий рейндж, і вони, в принципі, атакують всіх ворогів. Зліва в кутку ми можемо побачити хвилі, з якою частотою в нас будуть попадати вороги, і ми можемо, в принципі, нажимати на башенки і получати, видаляти. Крім таких дефолтних башень, у нас є деревина і так ніби звана пшеничника, за якими будемо получати і купувати башню. Тобто зараз, якщо ми прийдемо перший рівень, получимо це все. Тобто, в залежності від того, який вибрали ми прапор і тип, у нас будуть підсилення. І воно одразу ще показується в даному. Так ми грати. Ага. Скажіть, будь ласка, скільки у вас в команді осіб працює над створенням гри? 4 чи 5. Зрозуміло. А як довго ви її розробляєте? Прошу. Як довго ви її вже розробляєте? Десь, напевно, 2 місяці. 2 місяці тільки. І скільки за цей період часу встигли рівнів зробити? 5 рівень з різними деталізаціями, там є пустиня, сніг і типу такий, так, як дощ з різними ефектами. Зрозуміло. Тобто, якщо ми зараз перейдемо на другий рівень, от у нас завоювали певна частинка зелена. І наступна локація за дощем. Тобто тут є певні свої нюансики і от різні вже. Зараз я вам Круто. Дякую. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, про свою гру трішечки. Це камінь, ножиця, папір, але як у вигляді, що ти генерал. Ти управляєш військами, можете подивитися тут, я думаю, там теж можна побачити. Твої війська мають на озброєнні якраз ножиці, папір і камінь. І ти повинен цією зброєю перемагати такого ж опонента. Це якщо брати ПВП. А в ПВД там прикольна цілісна історія, де ти зустрінешся з 10 босами і там врятуєш Єгипет від засухи. Зрозуміло. А скільки у вас в команді розробників усіх? Ага. Давно працюєте над створенням гри? Над цією трохи більше року. Зрозуміло. А звідки ідея взагалі взялась? Звідки ідея? Якісь такі наброски були ще якщо ви знаєте, Аська Кіт, і там були такі ігри, щось подібне. І там була якась така базова ідея, і ми її розвинули. Зрозуміло, дякую. Так, ми сиділи в 20-му році з вами на карантині. І думаємо, ну що, треба робити щось нове. І так от ідея дали, зробили, де можна вежу будувати. Вавилонську вежу. Тобто вежу і до космосу. Розпочали, там потім, ну що вежу, треба десь каміння, десь будувати. Потім мама пропонує, давай, треба ж каміння, з каміння треба ж цеглини спочатку, а потім каміння. От. А потім далі. От, і, тобто тут, якщо зайти от Вавилонську вежу, в нас зараз ми її оновлюємо регулярно. Давайте от покажу тут. На цьому в неї вже оце початковий варіант. А зараз відкрию. А ось в неї ось 30 поверхів, добудовуємо до космосу, потім робимо сходи на місяць, з місяця будуємо ще паралельну вежу, тут лабораторії, тут сонячні батареї, тут далі ловимо астероїди, з астероїдів робимо цеглини у космосі. Далі бонус до кліків, далі отут зарядна станція дронів. Ці дрони потім з космосу спускають, допомагають тут працювати. Тобто такий фантастичний світ. Дякую вам дуже.